Розбите місто, евакуація та життя під постійними обстрілами – так нині живе Бахмут. Попри це, щоразу, ризикуючи життям, до міста ще заїжджають волонтери, вмовляють людей евакуюватися, не приховуючи того, що наступного рейсу може і не бути. До частини міста, яка розташована за річкою, яка є найближчою до лінії фронту, разом із іноземними волонтерами вирушила і наша знімальна група. Вже наступного дня, після зйомок, британський волонтер Крістофер Перрі зник зі своїм напарником біля Солидару. Репортаж Євгенії Китаєвої. Ми направляємося в місто Бахмут. Там ми маємо зустрітися із волонтером Дейвом. Він британець. Він опікується людьми, які залишаються за річкою, так званою за Бахмуткою. Це частина міста Бахмут. Нині там відбуваються запеклі бої, можливо, вуличні, можливо, там вже є частково сіра зона. Спробуємо відвідати цих людей, якщо нам вдасться. В Бахмут заїжджаємо під канонади вибухів. Місто під ворожим вогнем від самого ранку. Попри безперервні обстріли окупантів, Бахмут обороняється. Цивільні ховаються у підвалах, і лише вранці дехто з них приходить у центр міста, аби отримати гуманітарну допомогу. Так звучить центр Бахмуту. Чути весь арсенал озброєння. Від вибухів важких снарядів до кулеметних черг. Тут ми зустрічаємось із іноземними волонтерами Дейвом та Крісом. Їхній план – відвести продуктові набори у частину міста за річкою і евакуювати звідти людей. Ten addresses. 10 и потом школа 10 и потом эвакуация. Okay. Evacuation from Mariupolska Street, you say yesterday, no? Нижний, да. Это позже. У нас есть 2 человека на Ломоносова возле школы 10. Это серьезная улица, потому это как русский вид. 2 позашляховики ми наповнюємо продуктовими наборами, хлібом і водою. Район Бахмуту за річкою обстрілюється найбільше. Частина вулиць вважається так званою сірою зоною. Мости всі зруйновані. Єдиний шлях у цей район – понтонна переправа, яку росіяни постійно обстрілюють. Ми заздалегідь домовляємося про точки, де зустрічаємося, якщо розгубимось, і плануємо маршрут. Русские дроны там. Если 2 машины, это как сел. Это отлично. Но вообще нужна как дистанция. Маєш бути десь за 50 метрів, але щоб нас не втратити. Дейв і Кріс – британці. Дейв живе в Україні вже 16 років. Коли почалося повномасштабне вторгнення, до війська Дейв не потрапив. Отримав відмову у військкоматі. Тож почав шукати, яку корисну справу він може робити, і знайшов. Вже 10 місяців Дейв евакуйовує людей із найгарячіших ділянок фронту. Під час однієї з евакуацій на Луганщині був поранений і втратив око. Та вже за 2 тижні знову сів за кермо і поїхав у місця, куди не заїжджають інші волонтери. Здравствуйте, это Дейв. Вы вспомните меня, британский волонтер. На перший погляд може здатися, що Дейв надто голосний. Однак, аби догукатися людей, які постійно перебувають у підвалі, потрібно кликати голосно. До цієї родини чоловік приїхав із пропозицією евакуюватися. Їхня донька попросила допомоги у волонтера. Каждый день давление больше, бомба больше, русский ближе. Но если вам нужно, у вас есть выбор. Дочь есть вместе для вас на Київ. Місяці під постійними вибухами у підвалі і без зв'язку із зовнішнім світом. За таких умов люди думають, що вже не потрібні нікому, навіть власним дітям. Насправді ж свої завжди шукають своїх. Но почему невозможно? Я могу решить, окей? Муж не хочет ни в какую, понимаете? Кто не хочет? Муж не хочет. Муж. Ну, что вам думаешь? Что я думаю? Где квартиры? Я вернусь. Береги себя. Ничего страшного, все будет добре. Обдумай.
Дейв вірить у те, що за кілька годин, як тільки ми розвеземо адресну допомогу, ця родина погодиться на евакуацію. У цій частині Бахмуту надто небезпечно. Тут щосекунди лунає вибух. У випадку поранення місцеві намагаються рятувати один одного. У мене ранений в машині. Вивозьте його, там же ж понтонний міст, вам туди. Тут повністю все зруйноване. Будинки просто під фундамент, але ми точно знаємо, що на цих вулицях досі лишаються люди у підвалах. Саме тим, хто не погоджується виїжджати, волонтери і привозять їжу. Найчастіше це самотні літні люди. Та в підвалі я не сидю. В хаті? Я в хаті все здорово. Бабулечка, оце вода. Ага, давай. Це, вона важка, я ставлю на пол. Ага. Ставлю на пол її. У бутилях хай буде. Вона у бутилях і запакована в слюду. Давайте я слюду Ну, зерву. Хорошо, спасибо. Дай Боже здоров'я вам. Хліб. Хліб, Берегіть бабулечка, себе, беріть окей? у руки хліб. Окей. 2 хлібинки. Все. Як ви придумали привезти мене? Так ми проїжджаємо адресу за адресою із списку Дейва. Куди вам занести, бабулечка? У хату, сюди, у веранду? Да, Віра, поставте, пожалуйста. До деяких вулиць доїхати вже не можемо. Вони під постійним вогнем, тож туди несемо все в руках і бігом. У деяких підвалах людей вже немає. Дейв сподівається, що вони евакуювалися. Тепер на черзі евакуація і вулиця, на якій нас чекають люди у так званій сірій зоні і під вогневим контролем окупантів. Ми не ризикуємо їхати туди автівками. Дейв йде пішки. Росіяни на цій горі, і це проблема. За кілька хвилин ми бачимо Дейва з родиною. Йому вдалося їх забрати. Погодилася на виїзд і родина, до якої ми заїжджали кілька годин тому. Загалом цього разу волонтери вивезли 3 родини. Yeah, I've just lost now, man. Це був вдалий день для волонтерів. Вони працювали у надскладній місцевості і вціліли. А вже наступного дня ми дізналися, що один із волонтерів, Крістофер Перрі, зник зі зв'язку у Соледарі. Пошуки Кріса тривають. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.